Всіх вітаю знову на каналі. Сьогоднішня тема є дуже важлива. І повірте, багато-багато блогерів, які вже проживають в Канаді довгий час, не будуть розповідати дуже сильно про такі теми або піднімати такі теми. А я піднімав ще такі теми 1,5 року тому, коли дійсно дуже великий був наплив українців в Канаду. І я розповідав про те, яке тут є рабство. Деякі люди зі мною не погоджувалися, деякі люди говорили, що це якийсь хайп, що це якась інформація неправильна. Але, чесно вам сказати, в кінці дня люди, які дійсно розуміють трошки життя, вони погоджувалися зі мною і прекрасно розуміли, що я як людина, яка проживає в Канаді, працював я на той час на складі, я дійсно розумів, що таке рабство. І Канада, в Канаді є система, дуже важлива система. Це кредитна система, яка затягує людей. І деякі люди, які приїжджають, можливо, з 5000 доларів в кишені, можливо, з 500 доларів в кишені. Вони приїжджають, вони бачать, що є можливість, коли вони починають працювати через 3 місяці, брати різні кредити, себе трошки відчувати, що ніби є гроші, кредитні карточки. І потім через рік, через два людина починає відчувати цей величезний удар, коли вона вже затягується і починає жити в кредитах і постійно мусить їх виплачувати. І це справді не є веселе життя. І я завжди зі своїми глядачами був щирий, відвертий і так далі продовжую в такому самому дусі. Тому мій канал, наш канал став найбільшим україномовним каналом в Канаді. Багато людей мене підтримало підпискою, вподобайкою за те, що я просто залишався завжди щирим і розповідав про все так, як воно є. В Канаді насправді життя погіршилося. І це відчувають багато людей. І найважче, звісно, кому? Найважче людям, які приїжджають в цю країну без англійської мови і думають, що Канада – це щось неймовірне. Думають, що Канада – це та сама країна, яка була років 10 назад тому, 15 років тому, 20 років тому назад. І вони дуже щасливі спочатку. Вони їдуть в Канаду, вони думають, що вони вже потрапили і їхнє життя покращиться, але не завжди так відбувається, тому що зараз конкуренція просто феноменальна, є різна група людей, які набирають своїх тільки людей на роботу, і тим дуже складно створюють іншим людям, які просто не можуть потрапити на роботу. І особливо серед українців, на жаль, серед українців, в нас нема цієї єдності, в нас нема того, що так протягування. Один українець не хоче притягувати іншого українця, або не то, що не хоче, або просто немає в нас такого якогось, на жаль, в національності, в нашій нації, щоб підтримувати один одного до останньої кісточки. А інші нації в Канаді, наприклад, індуси, китайці, вони дуже сильно підтримують своїх, вони знають, що вони мусять своїх підтримувати, і таким чином вони збільшують свою громаду на Канадщині. А сьогодні дуже важлива тема, тому що в Канаді справді біда. В Канаді дуже багато, мільйони канадців на грані, на межі бідності. І це справді страшно. Це страшно для такої країни, як Канада. Канада не справляється з великою імміграцією, з тим, що вони пустили дуже багато людей одночасно. І це справді створило дуже багато проблем. Зараз провели дослідження. Дослідження провели, яке я залишу в описі під відео. Це все офіційно. Самі канадці зараз шоковані цим дослідженням, бо ніхто навіть не думав, що ці цифри такі високі, такі великі і такі на грані фактично колапсу. Ви собі просто представте, що кожен канадець зараз, який на грані бідності, має проблеми з тим, щоб дозволити собі купити автомобіль, щоб дозволити собі купити дорогі продукти або навіть нормально харчуватися і мати нормальні продукти в своєму харчуванні і також купляти речі, які потрібні просто для життя. Канадці з самого дитинства не навчені до такого. І зараз, коли така важка, складна ситуація, не тільки канадці від цього страждають. Ви собі просто уявіть, 25% всіх канадців, це 10 мільйонів зі 40 мільйонів канадців зараз на межі бідності. Якщо рахувати, що до 2019 року ця цифра була приблизно 10%, 9%, а зараз ця цифра 25%.
Для такої країни, як Канада, це справді дуже і дуже велика цифра. І якщо нічого не зміниться, і повірте, нічого так швиденько не зміниться, тому що неможливо змінити зараз і вилізти з цієї дири, в якій Канада сидить буквально за рік, за два, за три. З такої дири тільки можна вилізти за років так 10-15, і тільки тоді почнуться якісь зміни. І для того потрібно справді дуже багато внеску від уряду, від самих громадян і людей. І також потрібно зберігати канадців в Канаді, тому що молоді канадці не можуть собі дозволити жити в такій дорогій країні. Молоді канадці не можуть собі дозволити купити своє житло. І молоді канадці не заробляють достатньо грошей, щоб відповідно оплачувати всі свої рахунки. І повірте мені, повірте, як людині, яка тут живе вже довгий час, якщо ви повноцінна сім'я, якщо чоловік і жінка заробляють і бажано 3 зарплати, бажано 2 хоч зарплати, тоді ще все нормально, ще можна собі дати раду, ще можна себе знайти і свою сім'ю в цій країні. Ну людям, одиноким людям, які сплачують оренду, живуть самі, ох їм не весело, ох їм складно. І дійсно таким людям зараз найскладніше в такій ситуації в Канаді. Особливо якщо ви заробляєте навіть середню зарплату, навіть менше ніж середню зарплату. Я про мінімалку навіть не буду говорити, бо це смішно. За мінімалку в Канаді дуже складно прожити. Мінімалка, робота за мінімалку повинна все рівно бути в людей, які приїжджають в Канаду, тому що це допоможе вам набратися досвіду, який вам дуже буде потрібен для того, щоб отримати якусь кращу роботу і зв'язки. Але щоб дійсно жити на мінімалку і думати, що ви будете продавати каву чи будете працювати касиром, це ніколи в такій країні, як Канада, ви нікуди не будете рухатися. Щоб тут нормально жити, тут треба заробляти більше середньої зарплати. Якщо вас цікавить таке відео, я можу зробити більш детальніше відео на цю тему, розповісти вам, скільки іменно потрібно заробляти, щоб нормально жити і щоб дійсно знати, чи ви на правильному шляху, чи у вас є якийсь майбутній шанс на майбутнє. В кінці дня, звісно, шанс на майбутнє є в кого? Всіх, навіть і в безхатька, який вже на вулиці, в нього все рівно завжди залишається шанс, що можливо він знайде якісь гроші на вулиці, можливо він зможе знайти якусь людину, яка допоможе йому вийти з тої ями, в якій він перебуває. Тобто шанс завжди є в любій людині. Але те, що в Канаді зараз складно, про це потрібно розповідати людям, і це повинні знати люди, тому що не всім легко приїжджати в цю країну, особливо новоприбулим, і з дітьми, і починати все з нуля. Особливо, коли все так дорого, і треба бути обережним. Тому що деякі люди, які приїжджають в Канаду, вони можуть приїжджати сюди, як я вже підкреслив, може 5 тисяч мають, може де, навіть 20 тисяч. Ну ті 20 тисяч швиденько дуже пропадуть в людей, і потім що робити? Як тим людям назад навіть повернутися в ту ж Європу чи кудись інше, щоб попробувати десь інше жити, якщо їм не вийде в Канаді? Тому такі відео є дуже важливі. Я надію, що це відео вийшло дуже цікаве, інформативне, і воно вам трошки більше відкрило очі про Канаду. Я вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.